У тих забрали, тим віддали. Так нараховують зарплатню у селах Рівненщини. Кому і наскільки, більше чи менше, не зрозуміло. Втім, сільські голови про себе дбають перед усім. Порушення трудового законодавства виявили у всіх перевірених сільрадах. 23 селищних ради, які перевірялися, у всіх були зафіксовані порушення і суттєві порушення. Насамперед, це порушення оплати праці. Селищні голови, на жаль, часто собі дають заробітну плату, яка вище, ніж це передбачено. Здебільшого порушники обходяться штрафами у 1700 гривень. Утім, особливо активним світять кримінальні справи. До відповідальності вже притягнуто троє керівників іноземних фірм, які ремонтують рівненські дороги. Вони також не виконували трудове законодавство. Дещо поліпшилася ситуація із заборгованістю на Рівненщині. Втім, безробітних побільшає, бо Рівнеазот постарається. Зараз звільняє Азот. Працівників подали на скорочення. Дуже багато працівників, але там немає заборгованості на даний час. Порушень щодо звільнення та попередження про звільнення немає. Там все витримується згідно законодавства. Не пасуть задніх у зловживанні трудовим законодавством і органи влади. На керівника антимонопольного комітету Рівненської області вже й 3 протоколи склали. Також через махінації з зарплатнею. На черзі перевірка контрольно-ревізійного управління. Ігор Шумик, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.